Від правильно поставленого розділового знака в такому реченні залежить дуже багато. Люди зустрічаються, люди закохуються, одружуються, а потім, як показує статистика, розлучаються. Причому останнім часом розлучення стали дуже поширеними. Подружжя перестали боротися за свою сім'ю. Трохи що не так – в суд. Чому люди розлучаються? Що їм заважає жити разом після романтичних побачень та освідчень у коханні? Та на що звернути увагу тим молодим людям, які тільки планують одружуватись? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Грібка. Вітаю! Чарівна весільна церемонія була в самому розпалі. Але коли молода пара схилила коліна для молитви, серед присутніх пролунали вибухи сміху. Що сталося? На підошвах черевиків нареченого який жартівник написав жирними літерами слово «Допоможіть». Тому коли наречений став на коліна, присутні побачили підошви його черевик і прочитали його наполегливий заклик «Допоможіть, допоможіть». У всі часи сім'я була і залишається найважливішим соціальним інститутом суспільства. Зміни, які відбуваються в сім'ї, впливають на його стан і розвиток. Тому кожна громада зацікавлена у стійкій і моральній здоровій сім'ї. Проте статистика не тішить. Міцність сім'ї у сучасному світі стає ексклюзивним явищем. Їм уже не страшно бути самотнім довгими осінніми вечорами. Чому? Запитаємо у жителів нашого міста. Після року проживання спільного, тобто 20% лише далі проживають. Ну це можна, я не знаю, це якось, це якась така тенденція. Ну, мені кажется, вперше это от воспитания очень много зависит. Когда тебя так плохо до мамы или отец воспитал, это не сильно большая разница. И там типа, ой, давай поженимся, сошлись, плохо живут вместе, там начинаются проблемы, у кого-то дети. А детей воспитывать надо нормально, если родители плохие, тем более воспитание плохое, то и брак тоже будет плохо, как ни крути. Я думаю, тут грає велику роль все ж таки матеріальне забезпечення подружжя. Тобто в них постають зразу питання, де жити, за що жити, де взяти гроші, де знайти роботу. А це, відповідно, визиває між супругами, як кажуть, сварки і так далі. Як кажуть люди, мабуть, що вони не знайшли в тій чи іншій людині себе. Але, думаю, причин для розлучення дуже багато і кожен їх приховує. Здебільшого це якісь неправильні вчинки тієї чи іншої людини. Що ж з ними робиться всіма? Любов проходить? Її там і не було чи що? Мені важко це зрозуміти, бо я виросла в повноцінній сім'ї. Бабуся і дідусь живуть разом вже 50 років, а мама і тато – 24. Я не можу сказати, що їх життєвий шлях прийшов без негараздів і конфліктів, але вони зносили все разом, цеглина за цеглиною будуючи своє благополуччя. Можливо, іноді жертвуючи для цього немалим. Тому кожного разу, коли хтось розлучається, для мене постає питання – чому ж так відбувається? В пошуках відповіді для себе я виокремила декілька причин. Який розпорядок дня в середньостатистичній родині? Чоловік поснідав, пішов на роботу, повернувся пізно, повечеряв, відпочив після робочого дня, телевізор, комп'ютер, хобі, поплескав по голові дітей, ліг спати. І де тут місце для спілкування, скажіть, будь ласка? Все, що робить дружина, починає сприйматися як належне. І навпаки, обов'язки чоловіка сприймаються дружиною як належне. І ні в кого з подружжя не виникає думки, що чоловікові чи дружині щось не подобається в такому стані справ. До першої великої сварки. Але і після неї стан справ часто не змінюється. Бо під час сварки кожен відстоює тільки свою думку і бачення, а здатність вислухати другу половину була втрачена набагато раніше. І люди розлучаються. Та є й інші причини, які стають наріжним каменем на шляху сімейного життя. Уже багато років молоді чоловіки та жінки шукають кращого життя та заробітку за кордоном. І дуже часто ці заробітки тягнуться роками.
вони призводять до того, що рідні колись чоловік і дружина стають абсолютно чужими. У світах вони створюють нові сім'ї, забуваючи, що десь їх чекають і люблять. Наступне. Розлучення батьків, говорять психологи, утричі збільшує можливість розлучення у майбутньому їхніх дітей. А у малюків, які зростали в повній сім'ї, в дорослому віці, розпадаються лише один із 20 шлюбів. Економічний чинник – ще одна з причин зростання кількості розлучень. За статистикою, кількість розлучень починає рости в часи економічної кризи. Начебто і кажуть, що з милим рай і вкурені, але на практиці постійна нестача коштів для існування робить людей дратівливими. Дуже складно в подібній ситуації зберігати теплоту відносин. Шкідливі звички – алкоголізм, ігроманія, наркоманія. Ці згубні звички заважають жити разом. Дивна річ, передумови спостерігалися ще під час зустрічань. Але дівчина вирішує, що після весілля все зміниться. Вона зможе побороти згубну пристрасть коханого, адже їхні почуття дуже сильні. На практиці нічого такого не трапляється. Петущий хлопець перетворюється в петущого чоловіка. Ігроман, як і раніше, програє всі гроші в карти або рулетку. Брехня і зрада. Відносини складаються з дрібниць. Взаємна довіра не може будуватися на обмані. Також найчастіше причина того, що люди розлучаються – зрада одного з партнерів. Отже, причин розлучення є дуже багато. Це і економічні, і психологічні, і соціальні. І немає єдиної формули, дотримуючись якої подружня пара проживе в мирі та злагоді багато років. Проте всі проблеми, які часто ведуть до розлучення сімейної пари, можна вирішити, маючи голову на плечах і любов у серці. Соціологічне опитування показало, що взаєморозуміння коханого, прийняття іншим таким, як він є, взаємне бажання вдосконалюватися разом, спільні інтереси, боротьба зі своїм его – це фундамент щасливого шлюбу. А от вирішувати конфлікти, як з'ясувалося, допомагає присутність дітей, віра в Бога, вміння змовчати, вміння приборкати емоції, бачення проблем у собі, а не в партнерові, вміння робити те, чого не хочеться. Причиною розбіжностей і суперечок в сім'ях є розірвані відносини з Христом. Набути тісні стосунки з Спасителем означає стати ближче один до одного. Секретом справжнього щастя в сім'ї є не дипломатія, не мудре управління, не надлюдські зусилля, спрямовані на подолання труднощів, якими б великими вони не були, але єдність з Христом. Уявіть собі велике коло, від країв, до центру якого сходиться безліч ліній. Чим ближче ці лінії підходять до центру, тим ближче вони один до одного. Так обстоїть справа і в сімейному житті. Чим ближче ми підходимо до Христа, тим ближче ми стаємо один до одного. Послання до римлян апостол Павло написав: «Любіть один одного братньою любов'ю, випереджуйте один одного пошаною». Ця порада може допомогти зберегти ваше сімейне щастя. Я гадаю, молоді, є над чим подумати. Я сподіваюся, що отримана інформація не тільки зробить вас сильнішими, але й спонукає замислитися над створенням свого майбутнього сімейного щастя, основаного на Христі. Тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.